Твою налево. Да, я постою сейчас. А ты куда? Не ходи, да? Росіяни масово вдарили по Запоріжжю. Зранку у місті двічі лунали сирени. За цей час прилетіло 7 ракет і усі по житловим будинкам. За даними очільника області Володимира Старуха, окупанти гатили ракетами С-300. Наразі відомо про 4 загиблих. Ще одну жінку буквально витягнули з того світу в кареті швидкої допомоги. 12 людей зазнали поранень. Вони в різному стані нині у шпиталі. Чимало людей затисло завалами будинків. 21 мирного жителя вже витягли рятувальники. Ворог тероризує мирне населення. Ми будемо триматися, допомагати один одному. Все одно переможемо, все буде Україна. Жертв могло бути значно більше. Запорізькі медіа повідомляють, що з перших поверхів мешканці виїхали раніше, рятуючись від обстрілів. Ударами зруйновано цілі під'їзди, а вибух просто розірвав комунікації. Я б їх, звісно, кончив. Тому що, да, похоже, полдома накрилось. І, скоріше всього, не буде тепер отоплення. Тому що вон труби висять. Знову під ворожий удар потрапив Харків. Місто атакували дронами камікадзе «Шахід», які росіяни називають «Герань». Пошкоджено критичну інфраструктуру, частково зруйновано нежитлові приміщення. 3 чоловіків поранені. Ще 2 ракети нелюди випустили по Хмельниччині. Обидві, на щастя, промахнулися. Понад 1 600 000 українців депортували російські окупанти. Багатьох катували, залякували у таборах, а дехто залишився без документів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, звертаючись до учасників сесії Генеральної асамблеї Організації американських держав. Серед них домінує російський погляд на війну, зазначив глава держави, і додав, що це брехливий погляд. Ми робимо все, щоб якнайшвидше звільнити нашу землю та врятувати усіх наших людей від цього вторгнення. Ми робимо все, щоб поставити крапку у довгому переліку українських жертв, який створює Росія. І саме тому я звертаюся до вас. Нам потрібна ваша підтримка, щоб прискорити настання миру для нашого народу. Росіяни намагаються зірвати український наступ і сунуть на Донеччині. Як і раніше, найгарячіше в районі Бахмута та Авдіївки. В Генеральному штабі нагадують, що ворог будь-що прагне захопити всю Донеччину, однак щоразу натикається на запеклий спротив українських оборонців. Також просуваючись, сили оборони помічають, що слідом за російськими окупантами накивають п'ятами їх прибічники серед місцевих жителів, себто колаборанти. Так, за наявною інформацією, з населеного пункту Сватове до Новопскова Луганської області зафіксовано переміщення 3 автобусів прихильників окупантів. Схожа ситуація на тимчасово зайнятій території Херсонської області, де представники приватних охоронних компаній з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим планують евакуюватися назад на півострів. Збройні сили потужно тиснуть росіян на півдні. Про звільнення ще 3 сіл на Херсонщині напередодні повідомив президент. Під синьо-жовтим прапором знову Нововоскресенське, Новогригорівка та Петропавлівка. Дорогою військові поповнюють обмінний фонд і дістають цінні трофеї. Бійці зафільмували, як до них під білим прапором приїхала бойова машина піхоти. Звідти з піднятими руками вийшли російські військові, виконали всі накази оборонців та здалися в український полон. Згодом виявилося, що БМП-2 окупанти продали, і машина служитиме українському війську. Водії та трактористи на вагу золота. А перед відправкою на фронт
Політінформація. В Головному управлінні української розвідки розповіли особливості незаконного призову до окупаційного війська у Севастополі. Зокрема, у тамтешній першій лікарні повістки отримали водії швидкої допомоги у повному складі. А на виноробному підприємстві «Золота балка» – усі трактористи. Розвідка заявляє, що мобілізованих розміщують у військовому містечку 810-ї бригади морської піхоти. За останній тиждень туди прибуло близько 300 новобранців. Базові навички бойової підготовки вони проходять прискорено. Зазначається, що більшість особового складу – чоловіки за 40. Серед них учасники російських воєн в Ічкерії та декілька афганців. Значна частина колишніх українських військових, які після окупації залишились на території Криму. Перед відправкою на фронт обов'язкова ідеологічна обробка. Мобілізованих запевняють, що воювати, мовляв, не доведеться. Китай нібито надасть сучасні ракети, а вибухи в Криму і поготів погоджені з Путіним. За даними ГУР, частина мобілізованих з окупації вже на фронтах Донеччини та Херсонщини. Озброєна знятою зі зберігання зброєю. Салфетки, они соединены. Ось так виглядають проводи мобілізованих у Підмосков'ї. Місцеві казаки танцюють лезгінку перед тим, як потрапити на війну проти України. Їх з ікони благословляє цесаревич Алексій. У дальню путь не з пустими руками. Майбутні 200-ті змітають з прилавків весь алкоголь, аби не розвіявся кураж і було не так страшно. Перші російські мобіки, за даними українських військових, вже з'явилися на фронті. Їх без підготовки кидають одразу у бій. Тим, кому пощастило більше, відправляють у так звані учбові табори. Насправді, чисте поле. Так мобілізованих з Норильська кинули у лісі, без їжі, даху над головою. Кто будет еще призываться с Норильска, берите с собой теплые вещи. Спальник хоть рожайте, коврик вот такой рожайте, вообще возьмите с собой газовую горелку и газа в баллонах. Никто вас проверять в аэропорту не будет, всем там Хоть, с собой автомат возьмете, там не надо, наверное. Без пляшки російському бійцю таке пережити важко. Сказали, живите как хотите, жгите костры и спите прямо на улице, нахуй. Вот, с мужиками решили выпить, само собой, потому что надо согреться. На Білгородщині російські мобіки навіть влаштували бунт. 500 чоловіків не приписали до жодної частини. Вони кажуть, що тиждень прожили у скотських умовах без матеріального забезпечення. Зате їм видали зброю, але вона не прописана у військових квитках, списана зі складів і ніде не значиться. Однострій купували собі самі, як і їжу, аби не вмерти з голодом. Отношение скотское от офицеров. Мы никому не нужны. Подготовки ровным счетом 0. Мы жрем то, что сами себе покупаем, Мы потратили охеренное количество бабок. чтобы просто поесть. Это же не говоря об амуниции. Вот, нам выдали боевой комплект, то есть боевые патроны. Были найдены в части. Они были найдены на улице в части. Вже відомо про 3 смерті російських мобілізованих, які ще навіть не доїхали до фронту. Тих, хто виживе, з нетерпінням чекають на передовій. Так звані бувалі бійці вже малюють їм геройську перспективу. Ждем, приезжайте. Мы ждем, у нас с 19 числа, с 23 человек, у меня 7 человек осталось. Ждем, люди нужны.